Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 19 вересня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати осінній сорт азійської груші. Серія наші під назвою Секуя. Я так розумію, що цей сорт потрібно збирати десь до 15 вересня. Бо якщо залишити на дереві, от сьогодні у нас 19, зараз покажу, що ми маємо. Ми маємо потихеньку, що груша сипеться. У нас ще почались вітра, вона вже повністю зріла і вже на землі. Це упало за ніч, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, був дощ, грушок. І два дні тому я теж зібрав десь штук 7 або 8 в опадаліці. Так що треба збирати трохи раніше. В тому році я її збирав 15 вересня, то вона вся була на дереві. Якщо дерево буде велике і груша буде падати, може битися. Що хотів сказати по цьому сорту, та й по всіх азіатських грушках. По-перше, ці сорти потребують нормування врожаю, по-любому. Якщо ви бажаєте, щоб у вас подяки були крупні, грамів 250-300, потрібно залишати по-любому один плод на одне суцвіття. Бо якщо залишати більше, живлення буде йти не на один плод, на два, на три, на чотири, і вони будуть не такого розміру, як ви очікували. Ну, так само вони будуть набирати смак намного краще, якщо грушки будуть пронормовані. І цукор, і цей пряний аромат буде набагато більший. Це перше. Що ще по азіатським грушкам можу порекомендувати? По-любому ці сорти треба прививати на дику грушу або на вставку, зі вставкою, бо на самій айві азіатські груші, вони не сумісні. Вони приймаються на них, але не мають сили росту і не мають як тягнути врожай. Погано, дуже розвиваються. Я собі робив, саджав, мені дуже не сподобалось і повністю перейшов на дику підщепу лісної груші. Це друге. По обробках. Коли їх заводив собі у сад, казали, що вони не потребують зовсім обробок. Трохи це не так. Якщо без обробок буде на грушках по-любому черв'як, гробак, це подажорка, грушки поражає. І дуже затрахує тля. Дуже-дуже. Якщо не буде обробок. Тобто, по-любому, нужні. От грибкових захворювань, ну, в принципі, я не можу сказати, що щось турбує, а ось по шкідникам трохи є. От шкідників треба займатися. Бо його рекомендували раніше як імунний сорт, що нічим не кропиться. Це не так. Ну, а так, в принципі, отаке ось листя. Дуже велике, таке не дуже схоже на грушовий лист. От зараз покажу. Ось груша, кучерянка, наприклад. Ось бачите, у секу який лист, і у кучерянки який маленький. Так, ну зараз будемо обривати і з вами дегустувати. Не перемикайтесь, буде цікаво. Оце, напевно, в цьому році самі великі. Ну, потрібно нормувати. Бо без нормировок вага буде грамів 150. Ну, до 300 бачу. О, оце сама велика, 300 грамів. Ну, середня вага десь грамів, я думаю, 200. Це самі великі були. Це середня приблизно. Так,
210-230. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині у цієї ігрушки. Вона соковита, хромка. Так, має ось такий вигляд. Можемо бачити такий забарвлення дуже гарне. Давайте розріжемо. Чуєте, хромтить. В нас дуже обільні в цьому році осадки. Дуже-дуже. Зараз побачимо, який смак і скільки цукру. Бо у деяких сортів, у слив, коли дуже обільні осадки, так само у персиків, цукор кудись зникає. Давайте побачимо по соку. Ось соковитий сорт, бачите? Дуже соковитий. Так. Ну і куштуємо. О, кстати, дуже він такий, як нюхаєш, запах у нього цікавий. На грушу зовсім не схожий запах. Зовсім-зовсім. Кусаємо, куштуємо. Цукру дуже багато, дуже-дуже. Хоч і дощів багато було, але цукор в цій грушці залишився. Смак. Смак дуже пряний, його дуже важко описати. Є у смаку якісь нотки от белізу. Є такий спиртний напій Белліс. От мені дуже він на оце осику і на цей смак схоже. Є тут трохи горіхових якихось тонів, трохи є обліпіхових тонів, трохи є карамелі, трохи є, колись були такі конфети іріска. Теж трохи, от воно все в перемішку, ви розумієте? І оцей смак от дуже важко описати, але саме більше він мені схожий на Белліс. Ось оцей смак. Соку дуже багато, дуже солодка, кислинки зовсім нема, м'якуш хрустка, така середньозерниста, дуже класний сорт. На нашу європейську грушу цей сорт зовсім не схожий. Зовсім. Ну, побачимо, покладу, цікаво, скільки вона буде в підвалі лежати. Бо ми от в тому році були, ми її зразу похлопали, бо дуже смачна. Ну, я думаю, що вона довго лежати не буде, десь може місяць, може два. Все залежить від того, яка температура в сховищі, де вона зберігатися буде. Ось такий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кому відео сподобалось, обов'язково ставте лайк, це допомагає моєму каналу розвитку. Я вам буду дуже вдячний. Так, всім гарного дня. Пока-пока.